Вітаю вас. Сьогодні п'ятниця, 11 жовтня. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Урочистості до Дня захисника України в Житомирі та марш-протест «Ні капітуляції» у Києві. Військові вимагають відповіді. Масштабні обшуки СБУ викрило схеми ввезення контрабандних брендів. Відбулася національна прем'єра амбітного українського фільму «Захар Беркут». Про це та інше далі більш детально. Сьогодні на Майдані Корольова провели урочистості. Пам'ять усім, хто у різні часи української історії боронив рідну землю та сьогодні відстоює незалежність, прийшли вшанувати представники влади, духовенства, громадських організацій, військовослужбовці та жителі міста. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин висловив слова подяки усім військовослужбовцям за їх героїзм, відвагу і незламність духу. Учасники заходу молилися за Україну, поклали квіти до пам'ятника знаку Героїв Небесної Сотні і вшанували світлу пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Аби проанонсувати марш 14 жовтня під назвою «Ні капітуляції» та висунути вимоги президенту, сьогодні зібрались учасники війни на сході України. Кажуть, своєрідний брифінг виник раптово, адже на поставлені питання президенту щодо розведення військ на Донбасі відповіді не почули. Якщо коротко, я запитав у головнокомандувача, яку стратегію він має, що ми будемо робити із окупованими територіями, або воювати за них, або здаватись. Або якийсь інший план. Я, чесно кажучи, очікував якусь, я зрозумів, що без різних там тактичних домислів, без різної тактичної інформації, але хоча б якесь розуміння. Але президент сказав, що плану як такового немає. Є зараз єдина мета – це дійти до нормандського формату. А там побачимо, буде як буде. Після питання мого колеги, я запитав у нього, добре, нормандський формат і ви усе зробили для того, щоб він відбувся. Припустимо, що ви хочете сказати Путіну у нормандському форматі? Що саме має переконати Путіна піти на якісь поступки? Бо я особисто для себе не бачу якоїсь можливості для вас щось виторговувати для України. Президент сказав, що він це не може розголошувати. Він не може називати своїх планів. Вони в нього є, але він не може формулювати це перед нами, бо не хоче, щоб Путін відповідно міг підготуватися до цього. Зараз є основні вимоги цієї акції. Це заборона впровадження особливого статусу для ОРДЛО чи будь-яких інших регіонів України, тому що це тільки шлях до нашого розвалу. Це заборона впровадження амністії для бойовиків так званих ЛДНР. Це заборона відведення українських військ на лінії розмежування. Це заборона будь-яких недержавних воєнізованих формувань, зокрема народних міліцій, на території ОРДЛО. І це заборона проведення виборів до будь-яких органів влади чи самоврядування на території ОРДЛО до отримання повного контролю по всьому кордону російського кордону. Бо якщо спитати всіх і нас в тому числі, чи ми хочемо миру, так, звичайно, чи ми хочемо, щоб перестали російські снаряди падати на Донбасі і руйнувати будинки наші, так, звичайно. Чи ми хочемо, щоб російські солдати перестали вбивати наших хлопців, так, звичайно. Але чи хочемо ми два бандитські анклави на території нашої держави, а по факту федеральні округи Росії? Ні, звичайно. Чи хочемо ми бандитів, які будуть представляти нас в органах влади? Тоже ні. Чи хочемо ми, щоб вони були об'єднані в якісь свої групіровки, яку би назву вони не мали? Звичайно, що ми хочемо. Тому це питання миру, воно має мати чітке розуміння. На крок ближче до тролейбусу можуть стати мешканці Мальованки. Тендер на виготовлення проєкту будівництва лінії оголосило Житомирське трамвайне тролейбусне управління. На сайті «Прозоро» зазначено, що тендер триватиме до кінця року. Коли керівництво ТТУ прогнозує запуск робіти з будівництва мереж, далі пряма мова. Заложено в бюджеті 600 тисяч на проєктування тролейбусної лінії. На профільній комісії міської ради депутатській був затверджений графік лінії, по якому будуть проходити рух тролейбусів. Зараз ми зробили так завдання, виклали на Прозоро для більш цікавих пропозицій, хто буде проєктуванням. Хочеться, щоб якомога найшвидше, але побачимо, як буде Прозоро, як будуть працювати проєктувальники. Ну, в цьому році це 100% ні, але наступний рік вже будемо чекати щось будувати.
Новим послом України у США може стати постійний представник України в ООН Володимир Єльченко, заявляють із посиланням на джерела «Українські новини» у своєму телеграм-каналі. А словами видання, указ президента Зеленського про призначення має з'явитися вже найближчим часом. Водночас в ООН замість Єльченка відправлять відомого дипломата Сергія Кислицю. Також повідомляється, що посаду посла в США пропонували чинному послу України у Франції Олегу Шамшуру, однак останній відмовився. На території низки областей, у тому числі Житомирської, проходять масштабні обшуки. Про це повідомляє прес-служба обласного СБУ на офіційній сторінці у Фейсбук. Причина обшуків – контрабандний товар відомих брендів, який перехопили на Полтавщині. Ділки розвозили нелегальний крам по супермаркетах. У приціл Служби безпеки потрапила і Житомирщина, де у нелегальній торгівлі підозрюють із десяток торгівельних центрів. Організатори протиправної схеми закуповували продукцію в Італії, Німеччині, країнах Балтії. Перед доставкою в Україну товар завозився на склад Польщі. Через кордон вантаж перевозили фурами, які за документами були порожніми, або ж дрібними партіями пакували у мікроавтобуси. На кожній з вантажівок учасники схеми заробляли по 40 тисяч доларів. Продукцію, яку не вдалося продати через торгівельну мережу, реалізовували через інтернет-магазини. У ході слідчих дій вже вилучено 640 тисяч доларів, понад 200 тисяч євро і майже 400 тисяч гривень. Також брендовий одяг, взуття, аксесуари орієнтовною вартістю понад 100 мільйонів гривень. Стипендії талановитим. Кращі студенти із 5 вищих навчальних закладів, спортсмени отримали стипендії міського голови за досягнення. Житомиряни отримували нагороди до Дня фізичної культури та спорту у категорії «Олімпійські та неолімпійські види спорту» та «Спорт для осіб з інвалідністю». За активну діяльність у себе в університеті імені Івана Франка. Я в студентському братстві. Допомагаю всіляко студентам також з різними порадами по навчанню і також приймаю активну участь у різних заходах в нашому університеті. Займаюся легкою атлетикою вже 7 років. Мені дуже подобається рухливий вид спорту. Я зайняла третє місце на чемпіонаті країни з легкої атлетики. Ми з Інституту медсестринства, медичний інститут. Займаємося науковою діяльністю, участвуємо в різних конференціях науково-практичних міжнародного рівня, здобуваємо нагороди. Я, наприклад, їздила в Тернопіль, здобула нагороду першого ступеня. Хочу передати вам вітання міського голови Сухомлина Сергія Івановича. На жаль, він поїхав у відрядження, але ми про це з ним говорили і передавав вам свої вітання. І так само хочу привітати вас від цього депутатського корпусу. Насамперед хочу вам подякувати за вашу таку нелегку працю, бо це дійсно є, ви віддаєте частинку свого життя, чим самим прославляєте наше місто. Шевцов Богдан Сергійович, студент Житомирського державного університету імені Франка. Ковальчук Дарія Юрівна, студентка військового інституту імені Корольова. Підтримуємо ще раз наших колег студентів. Зараз чекайте. Василина Домбровська, друге місце, чемпіонат України з легкої атлетики. 18 кращих студентів 5 вузів міста Житомира і 110 кращих молодих, юних навіть спортсменів міста Житомира, які захищали честь нашого міста на всеукраїнських і міжнародних спортивних аренах. Заявок взагалі було близько 200. Покровський ярмарок відкрили у Житомирі. На Михайлівській розгорнулися палатки з наїдками, картинами, в'язаними хустинками, шоколадним посудом та іншими витворами як мистецтва, так і кулінарії. І дощ не налякав житомирян. Вони охоче шопінгують. Від сьогодні та до 14 жовтня у Житомирі на Михайлівській відбувається Покровський ярмарок, на якому представлено різноманітну продукцію з усіх куточків України. Я художник, приїхала з міста Костопіль, Рівненська область. Ну, я думаю, що я зацікавила людей своєю продукцією. Це ручна робота? Да, це власне виробництво, все ручна робота. У мене все з шерсті. Це ручна робота? Ручна робота, я її сама роблю. День треба в'язати, як вони, спрясти на них, зв'язати. А звідки ви приїхали? Косівський район, Івано-Франківщина. Халва, пахлава медова, щербети. От різні, з фісташками, з різними, з горіхами, різними смаками. Від 150 до 500 за кілограм. Продається натуральні фісташки, дорогі горіхи, відповідна ціна. Потрібно влаштовувати ярмарки? Взагалі, так, чим частіше.
Представляємо ковальню шоколаду, бренд зі Львова. Це все вироби із шоколаду. Але вони не просто вироби у вигляді інструменту, вони мають певну взаємодію між собою. Декілька секунд продемонструю, про що ми говоримо. До прикладу, ні для кого не секрет, що всі, хто полюбляють каву, полюбляють і шоколад. Є унікальна можливість скуштувати і те, і інше одночасно. І якщо вам навіть вдасться заварити у цій турочці каву, ми вам запропонуємо шоколадну тарілочку для еспресо. Цінова політика від 10 гривень до 600. Жителі Житомира полюбляють солодке. Ми принесемо любі ярмарки. 105, чим більше общення, тим більше познання. Тому і завжди ярмарки потрібно робити. Много через інтересів можна завжди через них узнати. Щось вже купували? Купувала мед. Да. Скільки коштує мед зараз? 100 гривень, 60. Баночка така. Пол-літрова. Люди все одно виходять, ми узнаємо, що цікаве, оце навіть сири пробуємо, вважаю, що потрібно. Я мастер ручних робіт з техніки пейпарт і роботи з монет. Це всі мої роботи. Я роблю картини з монет, копілки. Також я роблю ще техніку декупаж. Тут я предоставляю це моїй ключниці. Ложки іменні. Іменні ложечки для дітей купили, щоб пам'ятали маму на все життя. Ось. Дімі, ну і там є і старшому синочку теж. Люди дуже навіть з удовольствием приходять, покупають все. Ви вже щось собі купили чи придивилися? Я дерев'яшки куплю. Мої діти рисують на них, і я їм куплю. Помер Олексій Леонов. Людина, яка першою вийшла у відкритий космос, відійшла у потойбіччя на 86-му році життя. Про це повідомляє ТАСС із посиланням на його помічницю Наталію Філімонову. Олексій Архипович помер у госпіталі після тривалої хвороби, сказала вона. У 1965 році разом із Павлом Біляєвим Леонов полетів у космос другим пілотом на космічному кораблі «Восход-2». Під час цього польоту він здійснив перший в історії вихід людини у відкритий космос, який тривав 12 хвилин і 9 секунд. Леонов входив до списку космонавтів, які готувалися до польоту на місяць. Космонавт-легенда є автором 4 винаходів та 10 наукових праць. Знімальна група телеканалу СК1 побувала у престорі кінотуризм у Тетерівській ОТГ. Сьогодні відвідали село Дениші, а саме локації, де нещодавно знімали чесько-український серіал «Слов'яни». Тур організували для того, аби інші громади області на прикладі Тетерівської змогли перейняти досвід розвитку туристичної інфраструктури. Сьогодні нам показали в престорі, власне, як воно має виглядати. Да? Є локації зйомок, туди можна приїхати, подивитись, пофотографувати, і потрібно розвивати туристичну інфраструктуру. Для того, щоб все це зробити, потрібно спочатку усвідомити, що в нас є що показати. У нас є дуже багато різних локацій, і вони цікаві. Ми зосереджені на локаціях знімальних, на знімальних майданчиках, що цікаво нашим людям. До того часу ми могли показати Палац Терещенка, ми могли показати Скелідром, показати Дуби Патріархи, а інтерес зараз збільшився завдяки тому, що побудували знімальні майданчики на території села Дениші Тетерівській громаді. В Тетерівці, безпосередньо в Денишах, є вже велика кількість об'єктів, природних об'єктів, які можна сьогодні приїжджати і знімати фільми. Причому в кіноіндустрії, я хочу сказати, не перший день, не перший рік, а що просто не знають люди, не знають ще наші митці про ці місця. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, гарних вихідних і чудових новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!